В ігровому оточенні ми можемо побачити реконструкцію Невицького замка. Це не просто проєкт, який був про зроблення 3D-моделі, а він показує самий замок, який він був під час його розквіту, це 16 сторіччя. І це є повноцінна гра, в якій можна побігати, в яку можна зануритися і відчути саму атмосферу, як воно виглядало тоді. Я хотів зробити щось, що було важливо не тільки для мене, як частина портфоліо або проєкт особистий, але щось, що могло б допомогти суспільству, в тому числі якісь культурні проєкти. І поки я намагався вибрати тему, я собі відвів на це якийсь час, і я дуже люблю Невицький замок. Я дуже часто туди їжджу. Кожен раз, коли я в Ужгороді, обов'язково схожу хоча б один раз в Невицький замок. І от я прийшов туди зимою, я сів, подивився, поробив фотографії, подумав, щоб не зробити цей замок. От мені завжди було цікаво, який він був до цього. Там ним ніхто не займається, ніхто не робить реконструкції, він розвалюється. От який він був. Мені стало цікаво, я почав це питання досліджувати, знайшов людей, які в цьому розбираються, і подумав, що так, тема класна і вона може вистрілити, її треба робити. Я знав, що це буде доволі важкою задачею, і такий великий проєкт робити в одну людину, особисто це доволі складна задача. І деякий софт я не знав, якісь програми я не знав, треба було щось довчити, зробити ресерч. Багато деталей, які були неясні, і тому навіть при тому, що я вже вибрав якусь тему спочатку, у мене десь перший місяць-півтора пішло тільки на те, щоб вивчити потрібні програми, які я ще недосконало знав для того, щоб виконати цей проєкт. Тобто я не можу сказати, що всі 4 місяці пішли чисто на цей проєкт. Я б сказав, що воно зайняло близько 3 місяців. Я хотів, щоб цей замок був не ще одною картинкою в інтернеті, щоб він був прив'язаний до реальної локації і щоб він був максимально для неї близький. І коли я почав шукати інформацію, щоб бути більш точним в своїх дослідженнях, я стикнувся з тим, що мало що є в інтернеті. І взагалом інформації дуже мало. І не тільки по Невицькому замку, але й по середньовічним замкам в принципі. Є там певні реконструкції, які робилися, але їх дуже мало. Я зрозумів, що для того, щоб я хоч щось міг знайти, мені доведеться поїхати в Ужгород, бо на той момент я ще був в Копенгагені, в мене не було на це часу. Я відклав, зробив собі цю поїздку, приїхав сюди і почав шукати по якимось контактам, хто би міг цим зайнятися. Через Фейсбук я знайшов археолога, історика, я думаю, що ужгородці його мають знати, його звуть Олександр Дзембас. Він винятково займається Невицьким замком, для нього це дуже важливий проєкт, він це дуже-дуже давно вже робить. Всі археологічні розкопки, яких було дуже мало для такого об'єкту, були зроблені саме ним. Я зрозумів, що це єдина моя можливість щось дізнатися, я з ним поговорив, він був дуже привітливим, дуже люб'язним, він поділився зі мною дуже великою кількістю інформації. Я насправді не очікував навіть такого. Він показав мені якісь свої малюнки, які ніде не можна знайти, показав мені лімітоване видання своєї книги про цей конкретний замок. Я багато що прочитав, там багато до цього прив'язаної історії. Тобто цей замок він не є точною реконструкцією. Бо я не історик, я не археолог, але я це робив настільки близько, наскільки я міг. У мене були деякі зображення, але всі зображення, які були максимально наближені до того, як замок виглядав раніше, зроблені цим істориком, археологом Олександром. Тому він же ж не художник, він робив там порушені перспективи і так далі. І тому було доволі тяжко відтворювати певні елементи, бо багато деталей не сходилося, бо це лише його здогадки, як воно виглядало, тому що він сам казав, що настільки мало було зроблено археологічних розкопок, що дуже тяжко відтворити те, що було раніше. І більшість про те, що вони знають, це вони лише здогадуються. Тому в цьому проєкті є певна кількість, так можна скажемо, артистичних спекуляцій моїх особистих, щоб воно виглядало більш привабливо для фінального користувача, для людини, яка просто підійде до комп'ютера, зможе пограти в цю гру або дивиться відео онлайн. Але він максимально наближений до того, як він виглядав в 16 сторіччі. Наразі, що можна робити в грі, ти з'являєшся в точці, яка веде до замку, навколо замку, яка починається від фонтану, який там вже зруйнували, бо він там є. І єдине, що ти можеш робити, це ти можеш ходити і стрибати. Ти просто ходиш навколо локації. Я намагався гратися зі світлом, щоб показати гравцю, куди більше йти, де було б цікаво. І ти можеш ходити кола, там є спеціальні кола, башти, перекриття, сходи. Це більше зараз гра про дослідження. Про дослідження самого замку і занурення в це оточення і відчуття, які ти отримаєш від цього. Цей проєкт виконував декілька функцій одразу. Одна з яких була навчальня.
Навчальна в плані, що цей проект міг би використовуватися як візуалізації для книжок, для підручників. Якщо б можна було там дітей навчати в школі по цим таким прикладам, їм би було більш цікаво навчатися. Вони були б, о, клас, це гра, можна пограти, можна подивитися. Або навіть для людей, які в цьому розбираються, бо я робив багато дерев'яних конструкцій, маленьких паличок на даху. У мене всі є, оскільки у мене перша освіта архітектор, то я трохи розуміюся на цьому. І багато конструктиву я зробив таким, яким він має бути. І ці елементи можна побачити в замку, і тому це може було бути цікавим в плані того, як ці замки взагалі виконувалися, як вони виглядали, які в них були функції. В тому числі я б сказав, що зараз є певні приклади, як великі ігрові компанії використовують такі елементи. Для прикладу можу назвати Ubisoft. У них є серія ігор, називається Assassin's Creed. І у них була серія нещодавно про Єгипет, і там, крім того, що там є стандартна версія гри проходження, тобто ти вбиваєш ворогів, виконуєш якісь завдання, вони зробили спеціальну окрему версію наукову, навчальну, де ти не можеш нічого робити, тільки ходити по локації. І воно виглядало як просто довга, багаточасова, там, не пам'ятаю, 16 чи 20 годин, просто екскурсія, як в музеї. Ти заходиш, і тебе гід тобі розказує, ти підходиш до якоїсь там, не знаю, гробниці фараона, і воно тобі розказує, там, голос наративом начитує, що це було таке, ти бачиш всі вивіски, ти можеш походити, подивитися його зблизька. Воно доволі точно це все відтворить. Я б сказав, що це зараз може стати стандартом навчання, бо воно заохочує нових студентів, учнів до більш точного і більш ретельного вивчення історії. Одна з, я б сказав, напевно, основних можливостей розвитку цього проєкту переносити його в віртуальну реальність або в доповнену реальність. Це буде потребувати певних зусиль в переробці цього проєкту, але, я б сказав, в такому стані, який він є зараз, він точно виконав свою задачу. Його можна далі розвивати, його треба далі розвивати, в тому числі на такі нові платформи, як VR і AR. Оскільки це дуже нові технології, там треба дуже багато знати технічних моментів. Але вчитися треба завжди. Тому я хочу зайнятися спробою перенести 3D-простір в якісь такі платформи нові.